Рятувальники Чернігова дістали з-під завалів розбомбленого гуртожитку тіла 5 людей. Окупанти обстріляли будівлю ще 3 дні тому, внаслідок чого зруйновані помешкання з 2 по 9 поверх. Одразу знайшли 1 людину загиблою, але насправді жертв виявилося більше. Під час розбирання завалів надзвичайники дістали тіла 3 дітей і 2 дорослих. У Чернігові ворог продовжує артилерійські та авіаобстріли. Російські орки за останню добу вбили в місті 53 людини. Про цю страшну цифру розповів голова Чернігівської обласної військової адміністрації. Дякуємо за новий день Богу та Збройним силам України. Ворог продовжує. Сьогодні поговоримо про місто Чернігів. Я хочу сьогодні про Чернігів. Ворог продовжує системні арт- і авіаобстріли нашого обласного центру, нищить цивільну інфраструктуру. Ми несемо великі втрати. Тільки за вчорашню добу до моргів міста надійшло 53 тіла наших громадян, які загинули, які були вбиті російським агресором. І за кожного з нашого громадяна ми будемо мстити і вбивати. Збройні сили України продовжують наносити нищівні удари по силам противника, там, де сили не знаходяться в населених пунктах. І противник від цього панікує і несе дуже великі втрати. Я сьогодні вночі мав можливість, враховуючи наявний інтернет і відсутність сну, почитати численні повідомлення в соціальних мережах і особисто, які мені надходять. Я дуже хочу подякувати за підтримку, ту, яка є в повідомленнях, вона дуже потрібна нам всім, хто бореться з ворогом. Дуже вам дякую. Але по тих повідомленнях, які ще є проблемні, пишуть люди з проблемами, я хотів би зупинитись на трьох блоках. Блок перший. Відсутність світла, електроенергії, води, тепла, частково газу. Дехто з вас пише, що ми нічого не робимо. Скажіть це аварійним бригадам Обленерго, Чернігівгазу, Водоканалу, ТЕЦ. Скажіть це співробітникам, рятувальникам Державної служби з надзвичайних ситуацій, які під обстрілами щогодини намагаються латати дірки на мережах. Скажіть це їм, подивіться їм в очі і скажіть, що вони нічого не роблять. Це перше. По електроенергії вчора були теж знов нанесені в деяких місцях удари по нашим мережам. Енергетики працюють. Не все так добре, як ми планували, але не безнадійно, як на мене. Це перший блок. Другий блок. Дехто з вас пише, що у підвалах, без конкретики, до речі, сидять люди без їжі і без води. Чи може так і бути? Може, в окремих підвалах таке може бути, адже дійсно дуже багато об'єктів укриття, дуже багато точок. Працює Чернігівська міська рада, працюють десятки волонтерів щодо забезпечення їжею і питною водою. Але, звісно, якісь об'єкти можуть випадати. Давайте їх ідентифікувати. Будь ласка, біля кожного з таких об'єктів в обов'язковому випадку є військові. Через військовий сигналізуйте, що до вас не доїжджає вода або їжа, і ми включимо цей об'єкт в адресну доставку. Це другий блок. І третій блок – зелений коридор. Дехто з вас пише, чому ви не робите зелений коридор? Шановні, зробити зелений коридор – це не нажати кнопку і не включити зелене світло. Зробити зелений коридор – це домовитись з російськими підарасами, щоб вони припинили обстрілювати
нашу землю і тим самим дали можливість вивезти людей. Сьогодні буде черговий раунд переговорів, і центральна влада, і місцева влада над цим працює спільно з командуванням Збройних сил України. Про це зараз скажу відповідально. Ніхто не боїться відповідальності. Я не боюсь відповідальності, готовий брати будь-яку відповідальність за всі дії і за всі рішення, які я приймаю. Але я не хочу відправляти на вірну смерть дітей міста Чернігова. Тому зелений коридор буде виключно після того, як ми домовимося. Сьогодні такі перемовини будуть проходити. Чим завершиться, будемо далі вас інформувати. Окремо звертаюсь не до чернігівчан, а до тих, хто знаходиться в інших областях України і намагається коментувати в соціальних мережах і розганяти якісь панічні настрої, що тут руські бігають уже по місту з автоматами. Приїдьте, подивіться. Нема тут росіян з автоматами. Не сійте паніку, будь ласка. Збройні сили працюють. Мабуть, на сьогодні все. Вибачте, настрій трошки роздратований, тому що я розумію, що всі втомлені, всім дуже важко, але, підкреслюю, з холодною головою кожен має робити свою справу. Якщо ви не займаєтесь справами, знаходитесь в укритті або в іншій області і просто на дивані читаєте Фейсбук-стрічку і намагаєтесь коментувати, краще цього не робіть. Кожен з холодною головою займається своєю справою.